Є певний вплив Америки. Ні, можна я поставлю питання? Ні, давайте я договорю. Якби я знав, що в цьому ефірі будуть такі негідники, як цей покидьок, через якого л'ється кров, то я б взагалі до вас сьогодні не прийшов. І зараз я піду, але я скажу наступне, що ми, як національний корпус, доб'ємось того, що в цій країні приймуть закон по боротьбі з колаборантами. І тоді кожен з цих покидьків буде сидіти в тюрмі. А знаходитись в ефірі з такими, я навіть не назву їх людьми. Я сьогодні не буду, ще раз скажу, якби я знав, заздалегідь, що будуть такі гості, то я б до вас навіть не пішов. Оксана, вам нема чого тікати? До побачення. 2 гривні. Пане Миколо, ви казали в ефірі одного з телеканалів про те, що відчуваєте якийсь американський вплив на оці санкції. Чи не було? Так, давайте пригадаємо роки вашого правління, тоді був вплив більше східний. Напевно, що давайте його так називати. Наскільки був відчутний цей вплив? І чому ви зараз думаєте, що Америка все-таки якось підказує, маніпулює, я не знаю, управляє Зеленським? От, смотрите, я, значить, спокійно вам відповідаю на цей питання. В наше час ви могли б привести хоч один примір того, як посольство Сполучених Штатів направляє письмо президенту, или прем'єр-міністру, или генеральному прокурору, и в этом письме содержатся какие-либо рекомендации. Ну, вы такой можете пример привести? Конечно, нет. Таких примеров нет, потому что тогда голова Украины была повернута больше на Захід. Ну, хорошо, посольство Российской Федерации такие письма слова. На Схід, прошу. Ну, я просто говорю за то, что от посольства Российской Федерации или от правительства Российской Федерации были какие-то письма, которые корректировали нашу кадровую политику, внутреннюю политику, внешнюю политику. Не найдете вы примеров таких. Нам а сейчас... Громадное количество привести примеров, когда руководят кадровыми назначениями, когда командуют, кого снять, кого назначить, какие решения принять. Вот не понравилась вакцина, сказали, вы вакцину не берите. И вот начинается в средствах массовой информации, так сказать, высказывание официальных лиц киевских, что вот вакцина плохая, она там не подходит и так далее, и так далее. То есть все это лежит на поверхности. Я тобто скажу, за вашої каденції не було впливу з боку Росії, правильно я розумію? Конечно, конечно, не було ніякого впливу, тому що в нас були всякі періоди отношений з Російською Федерацією, і напряжені, і не дуже напряжені, і хороші, тому що ми відстоювали наші інтереси в торговлі, в торгово-економічних отношеннях, по-разному спорили, виставляли свої аргументи. У нас были равноправные отношения, никто нам пальчиком не грозил, никто, так сказать, не заставлял ничего делать. И вы это прекрасно знаете, потому что мы покупали газ по дикой цене абсолютно в силу договора. Не будем забегать в іншу степ, и я дуже сильно не хочу втратити всі гості в нашій студії, тому, Микола Янович, дякую вам. Значит, на жаль, не почули ми тих відповідей, які хотіли. Уважаємо ведучі нового каналу. Так не делается, потому что если бы я знал, что придут какие-то бандиты с национального корпуса, они для меня бандиты, самые настоящие, действующие вне закона, грубо нарушающие законодательство Украины, Конституцию Украины. И вы меня сравниваете, премьер-министра страны, который 30 лет в политике Украины, с какими-то там негодяями, которые в студии сидят и начинают меня оскорблять. Спасибо вам за внимание. Всего вам доброго. До свидания. Доброго вечера. Дякую.